труднощі виникли, бо я не бачу. У мене зір поганий, то я не бачу. І через те мені труднощі. Мені там ніхто не зміг нічого показати. Але ви проголосували? Проголосувала там за навмання. Ні, не було ніяких труднощів, все дуже гарне. Бабушка трошки погано бачила. А ви внук? Да. Ви супроводжуєте, да. Так? Да. І голосував теж, бо ми разом живемо. Угу. То ви допомагали просто, так? Да. Ну, да. І допомагав, і голосував теж. Угу. Як гадаєте, треба на вибори приходити? Бо багато хто не захотів на ці вибори. Треба. Треба приходити, звісно. То наш обов'язок. А що це змінить? Що це дасть на вашу думку? Краще, мабуть, дасть нам владу, керівництво. Тут двояке значення. Да. Може краще буде, може не буде. Побачимо. Поживемо. Змін. Якщо поживемо, то побачимо. Людей щось мало. А там где-то чуть-чуть дальше, то больше как-то. Я в очереди не стояла, и меня запросили на кабинку, я там уже определилась заранее, за кого голосувати. А як ви гадаєте, чому люди не прийшли? Ну, молодь не хоче. Їм байдуже. Я так, ну, не всім. Вот. Ну, люди йдуть потрохи вон. Може, кому-то не вийшло зранку, може, кому-то так. Вот. Я прийшла к обіду ближе. Така радість, що я проголосувала, що я таки зважилась. Бо я серйозно, я була розгублена до сьогодні. Я вранці стала, ну, вже прокинула, я все так переосмислювала. Добре, що є отой день. Без тої агітації, без реклами, що я змогла переосмислити це все, що я змогла подумати, а то, знаєте, навала на тебе, і такі листівки ті сипляться, а потім я подумала, сіла, перечитала, подивилася дома, що, до чого. Потім, ну, це, а в обласну раду, я її Богу, так я й не вирішила. Не знаю, за кого. І ви не позначили нічого в бюлетені? Ні, я зробила так, щоб ніхто... Щоб мій голос був, але хай люди виберуть. Може, люди ліпше знають, може, я чогось не знаю, а вони. Тому що всі достойні, ну ніби, всі хороші, знаєте, але що. А які можуть бути труднощі? Треба давно думати, за кого. І все. Які ж можуть бути трудності? Це трудності, хто не, аби за кого-небудь. А потім починається... Жалоби, то він нас не встраює, то встраює, то думати треба. А з бюлетенями розібралися, не було труднощів? Ні. Ні, я спочатку прочитав всі, хто що, от, і подумав, хто що зробив за це час. І відчеркував, і все.